Дорога Христова Церква, мир Божий вам. Давайте піднімемося на ноги. Я прочитаю місце Святого Письма. Це в посланні до євреїв апостол Павло каже такі слова. «Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престола благодаті, щоб прийняти милість та своєчасної допомоги знайти благодать». Слава Господу! Давайте ми подякуємо, що Бог дозволив нам прийти в церкву. Амінь.